Семирічний Зорян Гура очікує на розпис хною. Вибрав малюнок зірки. Бо З – це зірка, а я Зорян, мені подобається. Вирішили з сином прийти подивитися, які тут будуть заходи. Бачу, що дуже багато цікавого. Сину сподобалось розмальовувати пряник. Він залюбки це зробив і одразу скуштував його. Дуже гарний захід, коли можна залучити багато людей. І я рахую, що можна таких заходів робити якомога більше. Майстриня Ольга Бержаковська показує дітям, як виготовити ляльку-мотанку. Жінка каже, зробити її учасники майстер-класу можуть за 30 хвилин. Відбувається локація для діток, для навчання, це для моторики рук, для гарного спілкування. Навіть вона використовується в виставах театральних. Дітки зможуть навчитися робити лялечку-мотаночку, отаку от, дзвіночок вона називається. Відвідувачка фестивалю Олена Ксьонц на парад візочків прийшла з 4 дітьми. Ми перший раз в візочках беремо участь. Ми вирішили, божа коровка, бачите, очі у нас тут є. Думаю, може виграємо. До параду візочків долучилася і Вікторія Дудар. Каже, для участі спеціально прикрасила візочок. Ну, кульки от причепили, все, що так було, що на думку спало, так і. Під час фестивалю організатори збирали кошти на купівлю розважального комплексу для дитячого будинку «Борізка», каже Олена Голяк. Сьогодні хочемо ще більше родин залучити до цього дійства. Направлений він на те, щоб показати нашим хмельничанам, що батьківство – це класно і час з сім'єю можна проводити весело. Сьогодні у нас буде і конкурс для татусів, і парад візочків, і всілякі майстер-класи, і конкурс для вагітних, і конкурс малюнку, і виступ юних артистів. За словами Олени Голяк, фестиваль батьківства відбувається втретє. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.